Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, студія Катерина Супрун та Назар Задарій. І одразу до новин з фронту. Минулої доби окупанти 8 разів відкривали вогонь. Українські захисники вели вогонь у відповідь, який відповідає всім вимогам мінських угод і різних там всяких, як це, режимів припинення вогню. Обстріли велися по всій лінії розмежування. В районі Красногорівки з мінометів 120-го калібра обстріляли околиці, там, де живуть люди, місцеві мешканці. Ніхто не постраждав, на щастя. Так, Зеленський перебуває з візитом у Сполучених Штатах Америки. Вчора його візит був уже більш предметний. Зустрічалася там делегація українська з міністром енергетики, в НАСА побували, в Пентагоні наша делегація побувала. І що ми маємо станом на зараз? Зеленський обговорював, зокрема, нормандський формат і сказав наступне. Ми серйозно думаємо, як розбудувати нормандський формат для мирного врегулювання ситуації. І запросили США для участі в декількох моделях і гадаємо, як правильно і безпечно зробити це для регіону. Також Володимир Зеленський сказав, що вступ в НАТО для України не стратегія, а тактика. Немає часу на стратегію, наголосив президент. Ми не просимо подарунків, нам потрібні можливості, доступ до дешевих кредитів. Окрім того, як ми, як сказав, я розумію. Українська делегація, крім того, ще підписала кілька документів, серед іншого, про співпрацю у військовій, енергетичній та космічній сфері, про це далі. Також, як повідомляє прес-служба Офісу Президента, міністр оборони США Ллойд Остін повідомив, що США ухвалили рішення про виділення додаткової безпекової допомоги Україні в обсязі 60 мільйонів доларів. І цей пакет допомоги також включає джавеліни, переносні протитанкові ракетні комплекси. Також було підписано угоду щодо стратегічних основ оборонного партнерства. Ну і про Північний потік-2, звичайно, мова йтиметься на зустрічі вже Зеленського з Байденом. Зеленський сказав серед іншого наступне, якщо добудують, то ми ще поборемося, як він буде працювати. У разі працюючого Північного потоку хотіли б домовитися про конкретні речі, гарантії з боку, перш за все, Сполучених Штатів Америки, тому що до них довіра більше, ніж до деяких інших партнерів. Хто сказав Меркель? Хто сказав Меркель? Хто сказав Німеччина? Так. Ну, йдеться про санкції. Так, йдеться про санкції. Ну, окей. З керівником НАСА Зеленський обговорив перспективи участі українських підприємств у проєкті «Антарес» у програмі дослідження місяці Артеміда, а також проєкти, до яких Україна може долучитися зі своїми унікальними космічними технологіями. Україна має знову стати космічною державою. Дослідження та використання космічного простору в мирних цілях – важливий компонент партнерства між Україною та США. Ну, власне, така в нього досить серйозна програма, плюс ще з представниками американських аналітичних центрів він зустрічався із журналістами і розповідав там про програму, проєкт трансформації України, але я так розумію, що йшлося про інвестиційні проєкти в першу чергу, тому що йдеться про понад 80 проєктів на загальну суму 277 мільярдів доларів, включаючи кошти з бюджету та іноземні інвестиції. Тобто він розповідав про реформи, про якою має чином бути країна. Це перспективні товсті книжки на дорогій поліграфії, ми знаємо, як вони виглядають, в принципі. Ну, цікаво було би просто зрозуміти, про що йдеться. Це амбітний план. Це амбітний план трансформації нашої держави. Це ти цитуєш офіс президента, правильно? Цитує Зеленського, його прес-служба. А, ну окей. І ми цитуємо. Ні, ну я просто не зрозуміло, що конкретно мається на увазі, але окей, хай буде. Маємо тільки це повідомлення. Більше справедливості, більше можливостей. Будуємо успішну та стійку Україну. Сьогодні. Лайк. Будуємо. Лайк. Будуємо. Це круто, що ми щось будуємо, принаймні щось намагаємося. Я не знаю, куди воно це все їде. Словом, сьогодні Зеленський зустрінеться нарешті з президентом Байденом і вже є графік, що буде робити Байден сьогодні, і згідно там цього є графіку... Там є Зеленський в ньому. Є Зеленський, тут написано 21.00.
Президент... 21-ша. 2 PM. 2 PM – це за їхнім часом. 21-ша – це за нашим, я перепрошую, це уточнення. 21-00 за Києвом. В овальному кабінеті. Да, зустріч з колегою Байдена Володимиром Зеленським, президентом України. І що ми бачимо потім через 2,5 години? Президент і віце-президент проведуть щотижневий економічний брифінг. Тут не написано, чи буде прес... Теж в овальному кабінеті. Так. Не написано, чи буде прес-брифінг після зустрічі президента США Байдена і президента Зеленського. В офісі президента поки що анонсів ніяких з цього приводу не буде щодо конкретного часу. Я теж перевіряла вчора ввечері, сьогодні зранку нічого я не бачила взагалі про розклад зустрічі якихось і як там все це буде відбуватися. Нагадаємо, що анонсований кількаденний візит Зеленського до Сполучених Штатів, він має не тільки з Байденом зустрітися, але й відвідати міста і на Східному, і на Західному узбережжі. Ну, очевидно, ми будемо бачити ці новини на сайті Офісу президента, тому що анонсу справді немає, і це трохи дивно. У Байдена все є. Окей. А Кулеба розповів, скільки українців лишається в Афганістані. Треба нагадати, що вчора завершилася евакуація, американська евакуація з Афганістану, перепрошую. А Україна продовжить цю роботу. І станом на 31 серпня про евакуацію в Афганістані просять близько 200 українців. Крім того, ще 4 країни просили допомогти з евакуацією своїх громадян. Про це, власне, розповів Дмитро Кулеба під час перебування в Сполучених Штатах. Він спілкувався з журналістами, я так розумію, да? Ну, йдеться про те, що Україна буде продовжувати, і українські військові, очевидно, якимось чином будуть допомагати іншим безпечно вибратися з Кабулу. Ніхто не буде кинутий на призволяще, зазначив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Безмежно вам дякуємо за вашу підтримку, для нас це дуже важливо. Всі, хто хоче нам допомогти гривнею, всі реквізити є для вас на сайті нашому. З вами були Назар Задарій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу, до наступних зустрічей.